Усім привіт, друзі! Зараз ми з вами розглянемо дуже красивий комплект трійку для малюка від бренду H&M. У такий комплект входить боді, штанята та шапочка. Штанята трикотажні з широким еластичним поясом. Пояс є досить легкий, тому він нічого перетискати не буде. Шапочка також трикотажна з легеньким манжетиком. Боді на довгий рукав трикотажний. Завдяки великому вирізу біля шийки буде легко вдівати дитину. Відстібається знизу за допомогою кнопок. Між ніжками є трикотажні манжетики і легенька гумочка. Якщо вам сподобався такий стильний комплект, ви можете придбати його в нашому інтернет-магазині ellomami.com.ua. Щоб не помилитися з розміром, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, хорошого дня!